До чергової частини Дніпровського районного управління поліції надійшло повідомлення по телефону про те, що в місті Дніпрі в одному із частних житлових будинків померло 5 громадянок престарілого віку, віком від 75 до 80 років. Виїздом на місце пригоди було встановлено, що даний частний приватне домоволодіння, в ньому знаходиться будинок, в якому проживають особи похилого віку, які доглядаються частним приватним підприємцем, який зареєстрований у встановленому законом порядку. Відповідно до огляду місця події було дійсно виявлено 5 осіб, що померли, це дійсно особи від 75 до 80 років жіночої статі. За першочерговими слідчими діями було встановлено, що можливою причиною смерті є отравління угарним газом, який появився внаслідок короткого замикання електропроводки. Проводиться розслідування. Внесено повідомлення до єдиного реєстру досудових розслідувань за статтею 270 частиною 2 Кримінального кодексу України. За даний злочин передбачено покарання у вигляді позбавлення волі до 8 років. За вчинення вказаного злочину слідчим управлінням Дніпровського районного управління затримано в порядку статті 208 Кримінального процесуального кодексу України адміністратора вказаного будинку. На другому поверсі, да? Такі в такому домікі 30. Я не знаю,